Назаду наших спільних коренів у Палаці Потоцьких презентували проміжні результати спільної операційної програми «Румунія-Україна» у культурній сфері. Цей проєкт передбачає створення транскордонних туристичних продуктів за підтримки Європейського Союзу, а саме двох мультимедійних музеїв у румунському місті Ботошані та Івано-Франківську. Зокрема, в нас на території палацового комплексу в одному з корпусів експонуватиметься віртуальна виставка старовинної зброї. Координаторка проєкту в Івано-Франківську Юлія Баволяк каже, його реалізація розпочали ще торік. Леву участку цього часу забрала підготовка необхідної документації. Підготували технічну документацію. Саме сьогодні очікуємо результати державної експертизи, оскільки музей зброї буде створюватися в одному із корпусів Палацу Потоцького. Ремонтні роботи плануються здійснити. Також будемо закуповувати інтерактивне обладнання для наповнення музею і створюємо контент. Натомість румунські колеги створюють у Ботошані музей, який демонструватиме культурне різноманіття. Окрім того, вони планують незабаром організувати фестиваль для промоції культур обох країн. Ралука Балешко, яка опікується проєктом у Ботошані, каже, румунам є чого повчитися в івано-франківських колег. Ми побачили надзвичайно гарний приклад інновації, який ми хочемо в себе реалізувати. Нам дуже сподобалося, як у вас утримуються будинки та як громада залучається у життя міста. Ми хочемо почерпнути це у вас та спробувати повторити уже у себе. Під час обговорення проміжних результатів проєкту очільники обох міст домовились про співпрацю ще у 4 проєктах, які теж подаватимуть на грантову підтримку Європейського Союзу. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.